Тимо, я не знаю, що це робиться тут. Ти мені об'ясни, бо я тут у сім'ї і за батька, і за чоловіка, і за, ну, за все. Тут страшне, що робиться. Хіба це так, це вообще, що це робиться? Куди мені Соню ховати? Як вони лізуть у хату і насилують, і що хочуть. Ми їм ковбаси, ми їм пиріжки, ми їм той. А що це робиться? Скажи мені, пожалуйста. Ти мені об'ясняв за бандерів. Я тобі повірила, зненавиділа їх. А тепер кого мені ненавидіть? Так, а що? Мене вишиться сім'я, мене діти уїздають куди. Всі за очі, вони залазять у хати, насилують дітей. І стріляють ноги. Оце я побачила, оце я побачила. Я тебе прошу, ради того, що ти тут був, ради того, що ти мене знаєш, ти мені скажи, що мені робити. Ну, якщо є можливість, їхати, виїжджайте куди-то, ну, туди. Куди, куди, скажи, куди, в мене рідня є? Ти подальше, куди-то в горах, куди-то. Там Херсон, наприклад. Херсон, бомблять далі нікуди, його та нема. Ні, там в Херсоні там такое. Да, нема там Херсона, Маріутов. Та я ж недалеко від Херсона, все нормально. Сережа, не знаю, ну їдь сюди, дивись, що тут робить, я тобі брехню і не страдаю. А я ж куди, на чому я поїду? Я ніколи тебе не, я тобі всіх вірила. Ти мені за Бандерів казав, я тобі чистою правдою повірила, а тепер що? Якби я знала, що тут закінчиться, я б їх нікуди не відпустила. Дітей. Їдуть дітей. Я з ними більше не побачуся. І сама остаюсь. Я ж не поїду, я ж не брошу ні корову, нічого не брошу. Господи, що це робиться? Чого вони такі, Серега? Чого вони насилують дітей? Що це таке? Так, а кого? Що, ти точно знаєш? Чи це так говори? Точно знаю, я не буду я нічого більше казати, я тобі крик душі сказала і все. Вони під'їжджають і питають хлопців, де тут молоді дівчата, бо міняють на солярку. Що це таке? Це ж вояки чи що? Та то пиздец. Вояки, ось тільки в нас через хату тут труюють самогоном, вони понапивалися, ось тільки. Ну, Соні моїй онучки 14 років. Саші 10. Ти мені скажи, з красними лентами це хто їде? Його сьогодні ціла колона приїжджала з красними лентами. Ой, Серега, для чого це таке? Для чого? Ну, жили ж мене, чого? Ой, Серега.